у Стояновича в Славському. Там справа річка тече далі. А якщо так далі йти, можна дійти до Захара Беркута. А в зворотньому напрямку там центр Славського, залізничний вокзал, а ті гори, аж тухлі видно ті гори. А рух активний, тротуара нема. Та година спекотна, хмари вже потрохи з'являються, але ще не багато хмар.
тут колись магазин, ресторан потужний був, зараз нікого не видно, нікого не чути поруч. А там далі низу річка. Отель Смирічка. А й туди далі дорога на Волосянку це. Добрий день. А тут готель «Захід сонця». Автобусна зупинка, перехід.